Хто такі люди, які знаходяться на мінус п'ятому пункті рейтингу раціонального харчування? Ой, друже! Ти думаєш, мені це легко робити? Я вчусь це робити. Які саме продукти? Вже будете бачити в таблиці. Чому? Тому що мінус п'ятий – це вже запальні процеси захворювання. Нагадую, шкала раціонального харчування має плюс 5 і мінус 5. Ти не зобов'язаний їм догоджувати, ці люди самі собі не можуть догодити. Хто такі люди, які знаходяться на мінус п'ятому пункті рейтингу раціонального харчування? Невже вони якісь не такі? Ні, з ними все окей, вони просто потрапили у пастку. Так як я, так як і ти, можливо, ти вже на якомусь іншому левелі, вже скоро ти будеш бачити ту табличку, де ти зможеш порівняти, подивитися, як воно формується, як воно працює. Але твоя фішка зараз, на сьогоднішній день, це зробити самоаналіз. І ось я для того, щоб тобі тут трішки розповісти про мінус п'ятий левел. Хто це ті люди з мінус п'ятим левелом? Чому вони заслужили бути на мінус п'ятому? Нагадую, шкала раціонального харчування має плюс 5 і мінус 5. Мінус 5 – це самий низький левел, коли людина має купу залежностей, купу хронічних захворювань. Коли людину виносить попоїсти, так? Коли вона заїдає багато, коли вона стресує фоново щоденно. Ці всі речі якраз цю людину і вбивають. Але ще ця людина їсть багато продуктів, як і корисних, так і некорисних, причому це усвідомлює. Долучає якісь бади, добавки, вона всюди все заливає зверху. Чим більше, тим краще. І ці люди, вони, як правило, мають печінкове ожиріння, мають хронічні хвороби, якраз на цьому фоні запальні процеси, лімфатичні набряки. Ось це все переростає в те, що вони вже якось підсіли на якісь пігулки. Той самий метформін, статини, які закривають їхні внутрішні системи. Ну, тобто, щоб вижити, це нормально. Це справедливо. І ось люди, які потрапили на мінус 5, перейти на мінус 4, буквально відключити деякі продукти з хаосу. Їх треба забрати. Які саме продукти, вже будете бачити в таблиці, але достатньо, щоб перейти мінус 4, потім мінус 3, мінус 2, мінус 1, нульовий. На нульовому треба позбутися всіх продуктів, які будуть мати високу, глибоку переробку, продукти інсулінового глікемічного індексу, збиті в діапазоні 60+. Це все треба буде дивитися, розгортати, і ти зможеш бачити себе на якому ти левелі, і, звісно, зростати. І знаєш, прикольно, коли буде тусовка, де ми тут всі на плюс третьому, нам тут комфортно, ми тут ростемо, ми тут спілкуємось, у нас тут така тусовка. І це круто, таке буде, таке повинно бути, тому що лише ті люди з плюс третього рейтингу зрозуміють тебе в твоєму ж плюс третьому. Якщо ти будеш спілкуватися з людьми, які мінус 5, і ти плюс 3, плюс 4, вони навіть не зрозуміють, що ти говориш. У тебе будуть просто звуки, і вони просто не будуть розуміти, що ти говориш. Це факт. Тут треба вимикати, діяти свідомо і любити себе, в першу чергу, любити себе, довіряти собі, аналізувати, бо любивши себе, полюбивши сильно, приділяєш собі час, значить, будеш мати зміни. Кращі зміни! Вперед! Ну що ж, настав час поговорити більш детально про табличку, раціональну шкалу. І, можливо, навіть сьогодні ти зрозумієш, в якому діапазоні ти знаходишся. Я вже досить довго про неї розповідаю. Ідея з'явилась доволі таки нещодавно. Табличка має в собі інформативно конкурентний стержень такий, знаєш, вона має розкрити в тобі рейтинг, де ти зараз є, і дозволити тобі вийти на новий рівень. Представляєш? Вийти тобі на новий рівень, тебе ж. Але ні в якому разі не зробити якийсь апатійний стан. І ти тут побачиш чітко просто, як це відбувається, оскільки ти будеш відчувати, що певні дії, певні кроки, і ти це побачиш, твій мозок це зрозуміє, призводять тебе, що ти застрягаєш на мінус п'ятому, мінус четвертому, мінус третьому рівні. Це одні з найнебезпечніших рівнів. Чому? Тому що мінус п'ятий – це вже запальні процеси захворювання. Рівень четвертий – це схожі до проблем у тілі ситуації, стани. Третій – це коли одною ногою там, щось типу інсулінорезистентності, нічних прокидань, якоїсь апатії життєвої, та? Мінус другий, мінус перший – це неусвідомленість
Як правило, це буде стосуватися людей до 24-25 років, які не знають, наприклад, ідеї, що раціональне харчування, що взагалі харчування може допомогти їм врятувати їхнє життя, саме смак їхнього життя. Ну і нульовий рівень – це коли людина вже виходить. От багато учасників клубу, які приходять до мене, виходять на нульовий рівень приблизно за 2-3 місяці. Уяви собі, скільки треба часу, і це під моєю опікою, під моїми підрахунками, з допомогою кураторів, з допомогою щоденних замірів, мотивації, відкриття нових відео, відкриття якихось таких закритих моментів, що в світі не так поширені, і також в онлайні. Тому ми відкриваємо, це розгортаємо в приватних бесідах. Що наступне? Наступне вже йде плюс 5, плюс 4, плюс, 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 плюс. Ця шкала, вона сама по собі має деякі пункти важливі, і ми зараз їх обговоримо. Пункт перший, який дуже сильно впливає, це обробка продукту. Продукти, які обробляються, саме високотемпературні або фізична обробка, та просто сильне спорошування продукту. Ну, той самий крохмал, та? Крохмал в картоплі, крохмал, який ти долучаєш, наприклад, при приготуванні страв, це дві різні речі. Крохмал, наприклад, в вареній картоплі перетворюється в одиницю високоглікемічного інсулінного такого простору, де ти будеш вживати цей продукт і будеш збивати свою підшлункову залозу. Ось. Також продукти, наприклад, які мають 100% обробку 80-60, вони мають бути в діапазоні. Наприклад, чим вищий в тебе рейтинг, чим більше ти виходиш з мінусу, тим більше ти переходиш в плюсову зону меншої обробки продукту. Хронічні захворювання, прийоми БАДів, це буде так. Чим менше ти їх приймаєш, тим більше ти виходиш в раціональне харчування. Ти представляєш собі, що ти можеш зараз при дефіцитах от багатьох мінералів та нутрієнтів отримати дисбаланс, споживаючи великі кількості інших мінералів, можливо, яких в тебе і немає в дефіциті. Ну, ти можеш провести аналіз волосся, та? Тобто взяти, виявити, які мінерали, вітаміни там, ти собі забезпечував. Вони там акумулювались, вони собі зберігаються. Ну, але це ж лайф, це 2 тижні, при принципі, десь 2, залежно, який тобі візьмуть. 2-3 тижні тому це щоденний дефіцит магнію може бути. Ти прокидаєшся, і в тебе апріорі вже дефіцит, розумієш, про що йде мова? Ти прокидаєшся з дефіцитом. Тому прийоми БАДів – це дуже обережний підхід повинен бути. Наступний – це прийом пігулок. Які пігулки ти приймаєш, особливо при хронічній формі. Там, наприклад, ти приймаєш 3-5 пігулок щоденно для того, щоб підтримувати своє життя. Ну, наприклад, метформін люди приймають для того, щоб підтримувати. Можливо, також йде вколювання гормонів або пігулки гормони. Той самий мелатонін, наприклад, для кращого сну. Чи ти приймаєш, наприклад, ще якісь додаткові там статини для закривання симптомів і підтримки тіла від високого холестерину поганого. Прийоми пігулок закрили. Овочі, фрукти, насіння, горіхи, ягоди, листя, спеції, смузі, напої, біотики. Це все, наприклад, в якому діапазоні, чи ти приймаєш їх по своїх нормах. І дотримання твоїх норм, саме по стандартах України, Європи. Я би брав не те, як саме країни, а скоріше за все, це де ти проживаєш, і на якій широті. Ось, це важливо, тому що, наприклад, чим холодніше, чим спекотніше, є різниця втрати мінералів, особливо при потінні, яке виникає. Тобто твоя спрага, твій голод, це теж важливі показники, ми теж їх враховуємо. Ось, потім йде стан ШКТ і лімфа, шкіра, енергія та активність. От представ собі, що ці всі показники, вони потребують уваги. Бач, ми навіть зараз з тобою додавали. Так. Я зразу запишу голод. Спрага. Оце дуже цікаво. Так, зразу з твого дозволу долучу цей пунктик. Ось, так, голод і спрага. Голод, спрага. Бо це дуже важливо, оскільки спрага, вона виникає, як правило, при дефіцитах або самої води, напої в нас прописані, але нам важливо зрозуміти, що спрага не виникає на фоні голоду, і, відповідно, це можна перевірити, наповнюючи твоє тіло мінералами,
Ось, якщо ти збільшуєш калій, наприклад, спрага пропадає, безконтрольна спрага, так? То це дуже позитивний сигнал, що ти виходиш в плюсову зону і ти будеш допомагати собі. Ось, так. Ну що, в принципі, табличку от в такій формації будемо розглядати. Тепер мінус п'ятий рівень, наприклад, візьмемо по продуктах 100% переробки, їх переважно 100%. Мінус п'ятий рівень – це дуже складний, дуже важкий рівень. Люди там застрягають, вони якби потрапили в пастку. Це люди, яких, можливо, навіть ти знаєш, можливо, з твоїх рідних, близьких. Це люди, які неусвідомлено беруть, приходять, їдять, йдуть, перекушують, приходять ще раз, голодні, їдять, йдуть в магазин, перед тим зайдуть в кафе, з'їдять хороший тортик, з'їдять щось там велике, кажуть, що себе погано почувають, завжди їх щось болить, завжди страждають, завжди в апатії, завжди немає енергії, стають зранку вбиті, лягати спати не можуть, тому що збуджені, в плані не те збудження, про яке ми можемо говорити зараз в здорової людини, та збудження нервової системи, це хронічний стрес. Ось. І перезбудження виходить на фоні кортизолу, а не гормонів там статевого рівня. Тому це важливі фактори, і ми зараз їх розглянули. Ця людина в мінус п'ятому рівні потребує допомоги і виходу, але вона має дисбаланс, вона сильно виходить по продуктах, наприклад, 100% обробки, і дуже зменшена кількість там овочів, фруктів, насіння, горіхів, ягід, листя, спецій, смузі, напоїв, біотиків. Та. Тобто вона зараз, наприклад, просто буде кидати і переходити на якусь дієту, а, наприклад, дієта не заповнить їй повноцінне поєднання, отримання там, йоду, наприклад, чи того самого магнію, калію, кальцію, цинку. І це все буде, і селену, наприклад, для метаболічного процесу, це дуже важливо, особливо виготовлення гормону тероксину. Ось такі стани, вони приносять апатійні відчуття в цієї людини. Напевно, ти таких людей знаєш, вони нічого не хочуть, вони нікуди не хочуть рухатись, в них все життя вже як програний етап, і це можуть бути найгірші молоді люди, підлітки, які справді це потрапляють. Плюс п'ятий рівень – це людина життя, людина енергія, людина, яка кожен момент в своєму житті припідносить, дякує Богу за всі свої натхнення, всі свої моменти, які приходили до неї, приходять, і вона вірить в краще майбутнє. Ця людина насправді в харчуванні завжди сита, відчуває повністю повний діапазон енергії, лягає спати, коли вона виснажена, це вже під вечір легенько засинає, зранку прокидається, повний ентузіазму та енергії, і це все відбувається в дуже критичних діапазонах. Уяви собі з мінус 5 плюс 5 перейти, це ух, який шлях. І цей шлях потребує великої опіки. І саме табличка раціонального харчування, шкала раціонального харчування, яку от зараз я започатковую, вона повинна тобі допомогти. Я роблю все, щоб вона тобі служила, тому зовсім скоро ти зможеш дивитися по своєму рейтингу, де ти знаходишся та діяти. Ось такі десь критерії, які сьогодні було виписано мною в табличку. А тепер я бажаю тобі прекрасного дня, рухаємось вперед. Сьогодні я хотів спробувати потренуватись. У мене насправді крепатурні болі. Я дуже давно не робив випади, я дуже давно не робив роботу з тріцепсом, з ікрами, так, лідковими м'язами. І в мене дуже великі крепатурні болі, інколи важко навіть припіднятись. Просто тіло трошки запухає, лімфатичні набряки через це. І мені потрібно дати собі або можливість відпочити, або навантажити зовсім інші м'язи. Я ще сьогодні подивлюсь, що я буду тренуватись. Настрою для тренування немає, оскільки коли ти маєш і так вже обмежену рухливість, тобто порозтягуватись ти не можеш нормально припідняти стільця, а бажання тренуватися, звісно ж, немає. Ось такі пороги. Дякую тобі, що ти зі мною, дякую, що ти рухаєшся вперед, рухаємось до наших цілей, дякую, що дивишся влог, став лайк, підписуйся на цей канал. Я з тобою для того, щоб підтримати тебе. Влог, він сам по собі інформативний, надихаючий, мотивуючий, філософський. Черпай те, що тобі підходить, і впроваджуй своє життя. Пау!
будь-які завдання, які зроблені з душею, будь-які завдання, які виконані з бажанням допомогти соціуму, суспільству, вони не витримують великої кількості людських страждань. Тому люди, які страждають в негативі, або люди, які просто в апатії живуть все життя, та то їм погода не подобається, то їм там туалетний бачок їхній не подобається, то, можливо, їм кухонний ніж не подобається, то затупий, то загострий, то туалетний папір ріже, то не ріже, то листочок якийсь закривенький, то занадто рівненький. І такі люди, їм ніколи не догодиш. Але ти не зобов'язаний їм догоджувати, ці люди самі собі не можуть догодити. Вони живуть в фоновому стресі, вони акумулюють цей стрес, вони звинувачують себе, і це самі нещасні люди на цій планеті Земля. Жити простіше, насолоджуватись цим життям через призму того, як ти це бачиш, а не так, як тобі нав'язують довкола. І тоді ти зможеш творити щось таке, що змінює світ на краще. Отаке правило, таку поведінку я вчуся реалізовувати. Ти думаєш, мені це легко робити? Я вчусь це робити. І це насправді важливий елемент. Ти думаєш, що я зараз, наприклад, знімаючи це відео, десь не відчуваю фонового стресу чи переживання? Ні, я такий, як ти, я відчуваю його. Треба прийняти його, зрозуміти, що це нормально, полюбити себе в першу чергу і транслювати щось велике у люди. Це дуже вагомий результат. Окей? Ой, друже, сьогодні в мене купа оправдань, чому я не тренувався, але я не хочу. Насправді, я те, що я проговорював. Коли крепатурна біль, коли ти активував три групи м'язів, з якими рідко працюєш, апатія. Сьогодні була лише розтяжка і максимальне дотримання раціонального харчування для того, щоб досягнути відсоток жиру 5. Тобто сьогодні виконана одна з умов. Дві умови, саме анаболічних і катаболічних процесів, баланс, гомеостаз. Це вже фаза на тих тренуваннях попередніх. Я не зміг би навіть зробити, ну, можливо, би зміг зробити, та? Якийсь там повторити результат 50 разів, 51, наприклад, тих самих віджимань, чи підтягування там 45, 46, можливо. Ось, але де 55, де 90, де бруси, де то все, то далеко. Ось, тому це все забирає енергію, забирає час. І я з тобою чесний, тому що сьогодні, от я сьогодні не виклався ні на 100, ні на 1000 по тренуваннях. Зато в сфері підтримки, сфері роботи над проектами, сфері досягання результату 5%, та, там були координати, також плюс навчання. До речі, сьогодні навчання проходив теж. І це дуже-дуже класно. Слава Богу за те, що є такі можливості, за те, що є ресурсний стан. Багато людей не розуміють, що таке ресурсний стан. Їм можна поспівчувати, вони пишуть, всім дають якісь рекомендації, поради, а самі живуть в гімні. Тому завжди думаю про це, бо багато людей насправді, вони в голові мають погано налаштований мозок і хочуть, щоб ти отримував такий самий результат, тобто їхнього поламаного, смердючого стану життя передавати тобі. Відкидуй таких людей. Я вірю в тебе, ти зможеш, ти прекрасна людина цього цієї планети Земля, цього світу, і ти зможеш досягнути всіх великих результатів. Що ти кажеш? Мама. Тебе люди не розуміють. Кажи на українськи. По-українськи скажи, як буде? Що? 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 Скажи по-українськи. Опа.